Привіт! Я всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Дар'я, а це канал Петля і Муза. Трошки незвичний контент для мого каналу. Я взагалі не роблю оглядів як таких схем або журналів в'язальних. Але я ось тільки нещодавно повернулася з Німеччини, десь 4 дні тому. І я хотіла собі на згадку взяти якісь в'язальні журнали, ті, які мені подобаються, щоб щось собі теж зв'язати. І була така згадка, що ось я була в Берліні, і в мене є якийсь там виріб з Берліну. Тут я теж поклала пряжу, яку я там купила. Я її показувала в іншому відео. Не знаю, яке вийде першим, бо вже скоро Різдво і Новий рік. Дуже багато що треба закінчити. Дуже багато знов на себе взяла перед новорічними святами. Не знаю на що. Тому, не знаю, чи ви вже бачили чи ні, вирішила ще раз показати. Я купила в якості сувеніра собі ось таку шкарпеткову пряжу 150 грам. Тут 100 грам написано. Так. Я щось думала, що вона 150 грам. Ну, ладно. Шкарпеткову пряжу купила, щоб зв'язати партнеру шкарпетки. Сподіваюсь, вистачить. Якщо ні, буде все одно носить, що я можу сказати. І купила ось таку теж пряжу з бейбі-альпакою і шовком, і яком. З такого гарного зеленого кольору. В магазині вона якось не так гарно мені виглядала. Тут мені вже при цьому світлі вона набагато більше подобається, як виглядає. То купила такі сувеніри. Хочу зв'язати шкарпетки і, мабуть, з тієї пряжі або шарф, або якусь шапку, бо вона з шовком, і якраз мені буде добре до лиця і шкіри, мене не буде вона колоти і не буде нічого чухатись, що мені дуже подобається і цінно в шарфах і шапках. І я вирішила, що можна купити якісь журнали і з них обрати моделі і зв'язати з них модель. Я подивилася, значить, я прийшла в магазин преси в Берліні, і в мене просто очі розбіглися від кількості в'язальних журналів. Але ви тут не побачите десятки журналів, бо я купила тільки ось такі 2 журнали. Обидва від Лана Гроса. Як ви знаєте, це німецький бренд з пряжою з Італії. Тому там, звісно, було представлено куча їх різних журналів. От під цим брендом Філаті і Лана Гроса різні серії, аксесуари для дому. Коротше, там прям величезний вибір. Звісно, там була і Бурда, і Сабріна. Все те, що можна знайти в мене тут і в Литві. Але я хотіла знайти щось гарне, що мені сподобається. В мене не було метою, щоб це було щось таке, чого не можна ніде більше знайти. Більш того, я вам можу сказати, що, наприклад, частину з цих журналів Філаті можна подивитися в них на сайті, які в них є моделі. Вони, звісно, схеми не показують, але моделі ви можете подивитися, про них почитати. Тому тут не те, що якийсь супер унікальний контент. Просто з вами трошки посидіти, поспілкуватися. Я сподіваюся, у вас є в'язання або чайочок. І давайте дивитися, що тут є. Забула сказати, почала розповідати про те, що там дуже було багато журналів. І я хотіла придбати декілька. І хотіла різних, і таких щось, чого я не бачила. Але нюанс в тому, що німці і німецька мода на в'язання, вони дуже полюбляють кольорові речі. І не ось такі просто кольорові речі, що там якісь смужки. Ні. Вони дуже полюбляють ось таку пряжу, яка пофарбована різними кольорами на одній ниці. І нюанс в тому, що вони не просто полюбляють пряжу, як ось ця, да, пофарбована. Чомусь в німецьких журналах, таких більш простіших, всюди пряжа використовується в моделях, яка пофарбована всіма кольорами райдуги, тільки різного забарвлення. Там яскрава райдуга, якась сірувата райдуга, потім якась пастельна райдуга. Я цього, якщо чесно, не дуже розумію. Це не відповідає моєму смаку. Я люблю або однотонні речі, або яскраві кольорові, але не коли там є прям вся райдуга. І коли ці речі, кольорові за рахунок якогось візерунку, а не через те, що просто нитка пофарбована по всій довжині у всі кольори райдуги. І я дивилася на цю моду, мені вона здавалася, якоюсь, нецікавою, якщо чесно.
і вироби, які вони в'яжуть. Тобто ти не можеш з цієї нитки в'язати нічого такого прям складного, цікавого, тому що вона змінює колір, а щоб це краще виглядало, ти обираєш якісь дуже прості узори, або без узорів взагалі, для того, щоб можна було побачити там цю пряжу у всій красі. І з узорами, наче узори можуть теж не зчитуватися з цією пряжею. Тому я якби була не в захваті від кількості журналів, які мені були нецікаві. Тобто там у них в рядку стояло штук, не знаю, 20-30, а вони мені не цікаві, тому що вони там більшість ось з такими моделями. І я якось не могла зрозуміти, чи справді німці, особливо в Берліні, наприклад, в'яжуть по цих моделях, але я погуляла по місту після того, як я побачила ці журнали, попридивлялася до людей і побачила, що багато реальних німців, тобто це, ви знаєте, Берлін – місто інтернаціональне, а от саме німці, вони багато хто і дійсно люблять ось таку пряжу і носять такі вироби, і вони прям носять, наприклад, не стільки як куртку, як ми, а можуть надягнути такий товстий светр з цієї кольорової пряжі пофарбованої, там якийсь гольф під нього, шарф і шапку, і так ходити. Справедливості треба сказати, що температура була плюс 12, тому можна було носити, мабуть, і не куртку, а ось такий светр. Але все одно мене це, не то, що дивувало, а я побачила таку особливість, тобто як мода відрізняється від нашої моди. Що ж, давайте приступати до перегляду. Такі гарні всякі фотографії вони додають, що нічого нам не кажуть там в ці види. І ось першу річ ми бачимо, такий подовжений жилет, зв'язаний достатньо такою крупною в'язкою, і мені здається, що це букле навіть, якщо так придивитися. Ідея оцього саме випуску в них те, що це якісь дуже зручні речі, домашні, які ти носиш, вони не якісь там супер модні в плані, що ти вийдеш на вулицю і всі будуть звертати увагу, який ти модний, а ось таке щось комфортне, типу ми поїхали всі в будиночок в Альпах відпочивати, і ось що ми б з собою взяли. Бо там ось такі халатики, написано, що у нас Royal Alpaca. Тут мені вже цікавіше. Взагалі, я ось саме цей номер, коли брала, то мені здалося, що цим покупкою цього журналу я можу виправдати те, що всі моделі, які є в цьому журналі, я можу в'язати для моєї мами. Бо вони їй 100% сподобаються. Це якби німецьке уявлення про італійську моду, таку дуже класичну, і я знаю, що там моїй мамі це сподобається. Наприклад, от такий светр, якщо я її зв'яжу як цей, вона буде дико задоволена, бо тут і ось ця горловина комірець цією лодочкою, вона дуже його любить. Плюс він весь такий тоненький, делікатний, виглядає дуже дорого. Тобто прям 10 з 10 для неї. І журнал коштував всього 7,50, як одна схема, тому значить, тут подарунки мамі на 12 років вперед. І знов-таки дуже простенькі моделі, але за рахунок того, що вони використовують такі цікаві нитки, цікаву пряжу, плюс ця пряжа використана, як ми бачимо, не прям по всьому светру, а на рукавах в основному, чи воно просто так виглядає, я ще просто не перевіряла опис. Виглядає дуже прикольно і ніжно, і романтично. А ось цей светр теж мені вже сподобався. Я дуже хочу спробувати якийсь такий візерунок, бо мені дуже цікаво, а як же воно так в'яжеться, що тут наче як петлі протягуються і виглядає, що він зв'язаний не згори внизу, а зі сторони. Тобто ти якимось чином в'яжеш його зі сторони, тому що ось бачите, як петлі протягуються. Я тут збільшу, що воно наче ось так йде, ось так в'яжеться. Дуже мені сподобалася ця конструкція, хочу спробувати, бо це щось новеньке, незвичне.
і дуже нагадує, ну, як на мене, якщо чесно, машинну в'язку, через те, що ми зазвичай там згори донизу або знизу до гори в'яжемо, і ти можеш це побачити по петлях. А тут виглядає, що наче ти не руками в'язав, а машиною, бо вони йдуть горизонтально, а це полотно в'язати, це завжди складніше, конструювати таким чином річ. Більше фотографій. Шкарпетки дуже звичайні. Я думаю, що, можливо, якраз я їх і спробую зв'язати. Я взагалі ще не вмію в'язати шкарпетки. І хочу в новому році, в 26-му році це спробувати, навчитися в'язати шкарпетки. Подумала, що тут є схема, можна скористатися схемою або подивитися відео, якщо мені буде щось незрозуміло. Тут такий досить звичний комплект. Я не знаю, мені здається, що він зв'язаний резинкою або брьошем. Тому що, ну, дивлюся на шарф, як він тут призбирається. Тобто виглядає, що це, або що це брьош, скоріш за все. Просто однотонний зроблений. Тому воно таке об'ємне. І додали просто цікавинки тим, що використовують іншу ось тут таку більш блискучу ниточку. Ну, це, якщо чесно, дуже просто. Просто, але виглядає дійсно затишно. Ось інший варіант. Я хочу спробувати, ну, звісно, що я пробувала брьош, але я хочу спробувати зв'язати цю шапку. Мені здається, вона має бути досить теплою. І через те, що вона така більш об'ємна, то мені здається, що якраз має бути теплішою. Ну, і я думаю, що це досить швидко все в'яжеться, можна прям сісти, зв'язати швиденько, щоб ще поносити. Ось, а це вже светр, який мені сподобався. Мені дуже сподобалася оця конструкція кольорова. Я знаю, що є багато таких моделей, і можна зайти, знайти будь-яку схему. Але тут вже є моделі в цьому журналі, які мені подобаються, і це мені сподобалось. Класно тут що зроблено, що наче ці кольори йдуть не просто це смуги, а тут є блоки кольорів, і мені здається, що вони використовують, тут ось, наприклад, тут видно, і тут вони використовують пряжу, яка теж змінює кольори, нитка, яка пофарбована, але то так класно все підібрано по кольорах, тобто ось це один колір, це я бачу, що це інший якраз, який змінює кольори. Тут ще один колір, це ось той самий, мені здається, і ось ще є один такий світло-світло-рожевий, який використовується. Мені сподобалось, як підібрані кольори, ця ідея, і мені теж хочеться так спробувати, саме зробити, щоб в мене і були однотонні нитки використовувались, і якісь такі з переходами, щоб це виглядало цікавіше. І так, наче проста модель, нічого складного зв'язати цей светр, але через ці кольори це все виглядає набагато цікавіше. І ось ще одна причина, по якій я купила цей журнал, цей кардиган з цими, ну це не шишечки називається, якісь, не знаю, баблс, бульбашки. Мені дуже сподобався цей кардиган, я дуже хочу такий собі зв'язати. Єдине, що я би хотіла його робити не з тієї такої великої нитки пряжі, а хочу все ж таки зробити його з тонкішою, бо зараз він виглядає таким, ну, дуже об'ємним. Я не уявляю, як його носити з верхнім одягом, тобто, якщо його зробити ось таким чином, як він є, я не зможу його носити з верхнім одягом. Тобто я його зможу носити тільки в приміщенні. Але він сам по собі, ну я розумію, що це так і задумано, що вона має бути такий супер великий кардиган, такий прям дуже затишний. Але мені хочеться його зробити трошки тонкішим, для того, щоб його було зручно носити і практичніше використовувати, щоб не тільки вдома його носити, а кудись ще надягати. Але він, мене підкупив, я дуже хочу спробувати давно ось цей візерунок. Я дивилася в одної норвежської в'язальщиці, теж в неї є схожі светри зроблені, але хочу ось такий тільки, щоб з рукавами спробувати кардиган. Прям мені він дуже сподобався. Виглядає цікавими, це ніби такі, як шишки, або навіть можна і колосочки, бо вони як наче на стеблях зроблені. Дуже цікавий візерунок. І теж я не думаю, що, якщо чесно, що він складно в'яжеться і додає ізюминки.
Що ще мене зацікавило в цьому журналі, це ось ці штани. В мене є ідея фікс зв'язати штани. Що мене зупиняє? Мене зупиняє тільки те, що в'язати штани довго. І їх би краще в'язати на в'язальній машинці, щоб це було пошвидше. Але я хочу спробувати, і мені ось ці штанці дуже сподобалися, як вони змодельовані, як зроблені ось ці подвороти. І мені здається, що це виглядає дуже приємно, я дуже хочу спробувати їх зробити. Хутік мені не дуже подобається, він якийсь такий розслаблений, ніякий, не цікавий нічого. Але схема штанів – це плюс. Це теж мене цікавило. Знов гарні Альпи. І ось тут ми вже бачимо наступний светрик. Я навіть не буду намагатися читати його назву. Дуже багато літер, хоча я можу прочитати німецькою. Теж він мені здався дуже прикольним і цікавим. Боже, я вже як наш холостяк постійно використовую слово «прикольно». Мені подобається, що він в'яжеться теж згори донизу, і виглядає дуже в нього цей комір, він такий цікавий, рукава цікаві, вони наче колокольчиками такими, дзвіночками. І мені подобається, що теж по рукавах продовжується ось ця така резинка, наче велика. Воно виглядає, як на мене, дуже гармонійно, елегантно. Теж думаю, що взагалі не складно його зв'язати, виконати, але з родзинкою. І далі тут у нас зовсім класичний кардиган. Вже по собі знаю, що мені такі не дуже пасують, я виглядаю дивно, цей виріз занадто глибокий. Навіть не буду довго на ньому зупинятися. Просто цікава пряжа, як на мене, використана, а так нічого цікавого. Ось цей светр теж схопив мене за серденько. Мені подобається, що він зроблений в такому голубому кольорі. Ось ці дві коси тут і на оцьому рукаві бомба. Клас. Дуже цікаво. Прості дуже косички тут зроблені, вони однакового розміру, тобто теж можна буде взагалі в'язати, не задумуючись сильно над візерунком, але буде з родзинкою, модель така цікава. І з джинсами класно, в мене є схожі джинси. Тому тут поки в цьому журналі багато чого, що я хочу зв'язати, тому його покупка виправдана. Далі йде такий кардиган. Мені не дуже не подобається колір, і мені здається, що цей колір, він не пасує цьому візерунку. Ну, якби сам по собі колір нормальний, я не те, що він мені взагалі не подобається. Мені не подобається в поєднанні з цим візерунком, бо не видно цього гарного візерунку, який зроблений тут. Дуже класний, як на мене, кардиган. Він такий, наче кардиган-жакет трошки, бо ось тут він виглядає таким структурованим через візерунок. І такий він подовжений, його можна зробити коротше, кому подобається носити коротше. Навіть взагалі ось такий можна його зробити по талію, теж буде такий, як жакет, якщо вибрати ще якусь пряжу, щоб він був трошки більш структурований, такий більш жорсткий, теж мені здається, що буде виглядати дуже цікаво. Ну, тут мене підкупив візерунок. Ага, тут немає ніде збільшеного варіанту, щоб на нього подивитися, але от навіть ви дивитесь на камері, вам, мабуть, погано видно. Я дивлюся вживу, мені відсвічує світло, я не бачу цього візерунку через те, що яку нитку вони обрали. Якби вони обрали, мені здається, світлішу нитку, його було б краще видно. Тут зовсім простенький светрик, мені здається, це цей мостіч якийсь. Так мені здається, що це він так виглядає. Ну, навіть не буду нічого коментувати. Дуже просто. Гарна дівчина, гарний колір, а светрик дуже простий. Шкарпетки. Мені сподобалися дуже ці шкарпетки. Через оці діаманти, ці ромбики. Воно виглядає теж дуже цікаво, наче
І щось є якась прикраса, іначе її немає. Їх і видно, і не видно. Мені дуже сподобалось. І мені тут цей колір дуже сподобався в цих шкарпетках. І якось тут зроблений мисочок. Я не знаю, наскільки, як я вам казала, я ще не в'язала, але я би хотіла дізнатися, якось це робити. Мені здається, що це зроблено для того, щоб на миску зробити трохи товстішу тканину, бо там протирається. Напишіть мені в коментарях, чи це моя правильна здогадка, чи неправильна. Я вам чесно кажу, ще не дивилася жодної схеми шкарпеток. Але моя здогадка, що це зроблено спеціально для того, щоб зробити їх ось тут міцніше. О, це шарф, це любов. Теж класні зроблені кольори. І ось тут, мені здається, це треба перевірити, але мені здається, що це якраз ось ця нитка, яка сама змінює колір. Ось видно по цій тісьмі. І ось тут, що це просто сама по собі така пряжа пофарбована. І вона виглядає в цьому шарфі дуже класно, цікаво. Хочу спробувати, але її треба замовляти на доставку. Я, до речі, цієї пряжі я не бачила у нас тут в Литві. Взагалі, тут в Литві Лана Гроса представлена дуже обмежено. Там основні якісь її різновиди. Якщо зайти на сайт і подивитися, що Лана Гроса продає там філаті Лана Гроса, то вибір пряжі просто якийсь космічний. Дуже багато всього, дуже багато всяких ось таких цікавих варіантів пряж, нестандартних. Ну і тут вже якби зібрані всі моделі, які зазначені в цьому магазині. Далі вже починаються схеми, я не буду схему показувати. Ось такий перший журнал. Напишіть мені в коментарях, що вам з нього подобається, з чим ви згодні, з чим не згодні щодо моєї думки. Десь я, може, помилилась. О, до речі, дивіться, ось тут набагато краще видно, що з цим кардиганом, що в нього є теж такий візерунок, наче вафелькою внизу, але от на моделі вона сидить, його взагалі не видно. Не знаю, не зрозуміло мені це. І ось це другий журнал, який я взяла. Теж, бачите, Лана Гроса Філаті. Взагалі мені найбільше ця серія сподобалася з усього, що було запропоновано. І починається ця серія з того, як Філаті і Лана Гроса уявляє собі нордік стиль, нордичний стиль, тобто там з півночі, як на півночі в'яжуть. Ну, мабуть, це є мої улюблені, це є мій смак, стиль півночі і наче італійський. І починається ось з такої сукні, яка зв'язана буклею. Теж така простенька сукня. Ну, я взагалі не знаю, кому пасують такі сукні, чесно. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, кому такі сукні пасують, окрім жінок, в яких немає різниці між грудьми, талією і бедрами великою, струнким. Бо я не уявляю себе, якщо я надягну цю сукню, як би вона мені не подобалась, я буду в ній дуже погано виглядати. І навіть якщо я пов'яжу ось тут поясочок на талії, я все одно буду не дуже виглядати в ній. Мені теж не дуже зрозуміло, чому дизайнери ось таких речей роблять ці сукні тільки знов-таки на людей з типовою модельною фігурою, щоб на них це виглядало добре. Ми всі різні. От, до речі, теж я не побачила різних моделей в попередньому журналі. Одна це дівчина з одним типом фігури. І ось тут знов ми бачимо той самий типаж фігури. Для мене, коли я буду обирати, я просто по собі знаю, що мені не буде пасувати ця модель. Але як мені дізнатися, що тут зроблено для мене, щоб це пасувало мені? Так, і далі тут теж йде такий светр, сукня. Він мені сподобався, але знов-таки я не розумію ось цієї довжини. До речі, напишіть мені, будь ласка, хто носить таку довжину светрів, сукні, взагалі, як ви їх носите. Да, тут класно застилізовано, що ти її вдягаєш з довгою спідницею, з такими, типу, Оксфордами і все інше, але... Або що це там, гольф або тенісні туфлі. Я якби не дуже цього розумію. Можливо, десь, типу, в Копенгагені так можна ходити, але тут в Вільнюсі не можна так ходити. Ти будеш вся отак от брудна по коліно через бруд і сірість.
Але тим не менш, от самі ось ці деталі мені дуже сподобалися, ці зігзаги, і мені сподобалася ідея, що тут поєднана звичайна нитка з текстурною ниткою, і на це дуже приємно дивитись очам. І я буду використовувати ось цю схему знизу. Єдине, що я просто це все, мабуть, підійму і зроблю це десь ось так повище. Якби я знаю, що це буде робити мене візуально ширшою, але нічого, я це переживу, бо ось таку довжину я точно носити не буду. Взагалі, не знаю, незручно навіть мені виглядає. А от візерунок це я дуже хочу повторити. І знов тут вони граються з цією фактурою, яку використовують у дизайні. Мені здається, що це прям класна ідея, і я думаю, що такого будуть ще в наступному році більше в'язати. Тому що це як кольорова робота, але вона виглядає цікавішою за рахунок того, що ми використовуємо різні фактури. І я б навіть, якби робила я цей светр, я б ось ці там ромбики, може навіть або для ось цих ліній використала якусь пряжу з паєткою. Для того, щоб воно ще і так було кольоровим, бо виглядає мені це поєднання паєтка, звичайна нитка гладка і якась така фактурна, як якийсь екстаз, і ви зараз побачите взагалі головну причину, чого я купила цей журнал. Потім ось такий кардиганчик з такими великими гарними теж косами цікавими. Вони такі трошки якби стилізовані. Не видно до кінця, що це, ось, наприклад, по цій стороні, що це коса, але ось тут видно, що це така коса. Вона зв'язана по-різному, тобто тут просто лицьова в'язка, а тут в нас виходить, я думаю, що це теж якийсь варіант абрьош англійської резинки. Треба подивитися уважніше на схемі, як це зроблено. Але просто класне поєднання візерунків. Вони звичайні, ми дуже до них звикли. Але щоб їх так поєднувати в косі, мені здалося, що це виглядає незвично. Незвично, просто і знов-таки цікаво. Ось такі кардиганчики я би повторила. Ось знов йде фото сукні светра моделі. Тут мені подобається теж те, що вони все ж таки поєднуються ще ось такі, як, ну це не шишечки, це теж якісь такі попкорн, бульбашки якісь, які зроблені. І мені ще подобається чомусь поєднання цих кольорів. Не знаю чому. Дуже гарне поєднання. Дуже ніжно виглядає. Ну, горловину я переробила, ну просто подивіться, ну що це таке? Це наче цей светр до тебе носили куча людей, і вона так розтягнулася. Мені хочеться її проробити і зробити охайнішою якоюсь. І плюс, мені здається, що тут ось воно зроблене як сукня, і потім йде розширення донизу, як такий теж дзвіночок. Я б, можливо, таке розширення не робила. Я теж не знаю, кому так пасує. Ну, якщо в тебе тут не йдуть тоненькі ножки, кому прям ось так от пасує. Пишіть вашу думку. Може варіант теж з цієї сукні, якби подовжити ось цю частину і додати тут трошки збільшення, то я б могла носити як сукню з ремнем ось тут. Але це буде зовсім інша модель, не така, як задумали дизайнери. Але виглядає він дуже цікаво. І якраз, бачите, вона ось тут йде цим, вона розширюється до бедер, і мені здається, що це так само робить. І тому якраз от сюди поміщаються ці гарні візерунки. Мені дуже подобається, як застилізований цей светр, але цей светр мені не подобається. Він якийсь, не знаю, мабуть, мені не подобається, як він зроблений, з якої пряжі. Вона достатньо товста і на великих спицях. І тут багато, якби воно просвічується, він теж виглядає якимось прям дірявим. І чомусь мені виглядає неохайним. Але, можливо, я просто намотна і нічого не розумію в моді. Напишіть мені в коментарі, чи я щось розумію в моді, чи ні. Але коси класні, цікаві, незвичні. Ну, тут видно, що тут є якісь класні дизайн-рішення, не притримуються просто звичної класики.
Ось ця сукня, що ми бачили на початку, вона зроблена так само, тільки коротша. І светр, який ми теж там бачили, зроблений в якості кардигану. Боже, яке поєднання кольорів. Це просто бомба, моя мрія. Треба підбирати і в'язати щось схоже. Але знов-таки мені не дуже подобається, як зроблена горловина. Ну, це мої просто особисті примхи, те, що я люблю на собі носити. Ох, це кольори, які вони роблять, підбирають, просто краса неймовірна. Ось цей светр з косими заранами теж. Він використовує схожу техніку, як на попередньому варіанті кардигану, але це светр, і ось він теж виглядає взагалі фантастично. Підібрали класний колір, на якому дуже гарно видно всі ці візерунки. І він такий новий твіст на ось цей оверсайз чоловічий, наче светр, який ти вдягаєш. Але він все одно виглядає дуже жіночно, в нього багато цікавих деталей, і на нього приємно дивитися, тобі є що пороздивлятися. Такі несумні арани традиційні. Я бачила на YouTube, теж багато зараз виходить відео про в'язання аранів, про те, що буде модно, або нові якісь схеми, і в мене таке відчуття, що вони знов повертаються, то ми в'язали більш все цією гладдю платочною в'язкою, а зараз ми будемо повертатися до аранів, і знов буде виходити більше і більше схем з аранами. Ну, і вони будуть ставати популярними. Тут в нас кардиган з кольоровою роботою цікавою. Воно виглядає як такі, не як заборчики. Дуже мені подобається сам візерунок цей кольоровий, але кардиган зовсім не моє. Я ось ці от нордичні горловини, бо робота звідси отак от починається, потім робиться по колу, мені не подобається отакий розріз. Він мені не пасує, не подобається. І мені постійно треба про це пам'ятати, коли мені подобається, наприклад, далі все, щоб я перероблювала по-іншому горловину, або набирала менше петель, додавала частину візерунку, або змінювала потім якось, коли їх перезбирала і робила горловину. Це светр і кардиган з одним і тим самим малюнком, з однією самою кольоровою роботою. Вона просто весела. Якісь сердечки, ромбики, хрестики, це може якась нота або ще щось, і воно виглядає весело, і можна його одягнути з чимось більш таким класичним і вільним. То теж мені подобається, як вони стилізували з якоюсь спідницею. Класний, веселий кардиганчик для підняття настрою. Теж мені дуже подобається. Взагалі, теж я хочу з цих журналів багато моделей зв'язати. Тут знов йде кардиган, шарф і шапка з аранами, але не просто з аранами, тут ще поєднання якихось, ось тут бачите, як візеруночків. Отак от в цілому вона виглядає на фоні цього моху, або там цієї трави, туману гарно. А коли дивишся ось так окремо, то мені це навіює думки про якихось нестильних цих жіночок, якихось таких. Плаття класне, класні шкарпетки, класне взуття, але цей кардиган, не знаю, щось мені він не дуже подобається. Я розумію, що він має бути, дуже затишний, в нього гарний колір, але от в цілому мені це не дуже імпонує, цей стиль. І такі шапки теж я не дуже розумію. Вона виглядає, як наче в тебе є якийсь цей мізковий паразит. Вибачте. І ось причина, за якою я купила цей журнал, це починаючи от з цих сторінок. По-перше, ковдра, вагінь, з подушками, кайф. Ось ці всі подушки. Кайф, як підібрано. Цей светр. Це мій стиль, мій типаж. Будь ласка, загорніть мені його. Я хочу його вдягнути вже завтра. І ось це просто. Це моя любов, я це хочу зв'язати. Поділіться вашим досвідом, чи ви в'язали ковдри. Мене лякає вартість пряжі на ковдру.
Якщо не купувати в Україні якусь бобінну для цього, а тут взагалі використана така достатньо, бачите, товста пряжа, то взагалі, я не знаю, це буде дуже дорого, але мені дуже подобається. Я б, якби знайти можливість, як всю цю пряжу закупити дешевше, щоб там, не знаю, десь, в 70 євро влізти, я була б дуже рада, порадьте, з чого можна зв'язати ось такий плед. І мені саме подобаються оці сині кольори. Може, зробила б його зеленим. Або зеленим, якось тут, отаким. Або ось таким синім. Це поєднання, яке вони зробили, це дуже гарно. Неймовірно класна ковдра. Хочу такою вкриватися. Не впевнена щодо подушок, чи на паєтках зручно лежати обличчям, або там голою спиною, але прям клас. Ось ця сукня – це приклад того, що вони пропонують для німецьких споживачів у своїх журналах, що вони ось такі кольорові речі. Так, тут у нас теж шарфик. От, до речі, я не можу зрозуміти, взагалі, треба подивитися на цю пряжу, чи вона зв'язана з різних ниток, чи це нитка, яка змінює колір. Тому що тут виглядає, що тут багато різних ниток є. Наприклад, тут ось взагалі є зелений, помаранчевий. Комбінація кольорів класна. А так, шарфик як шарфик. Нічого незвичного, за що б можна було платити гроші, щоб його зв'язати, вибачте. Ось наступний цей светр. Тут точно або декілька ниток використовується, або це може бути, я просто не перевірила, так само це може бути їх пряжа, яка змінює колір по довжині, бо виглядає, що воно все таке, що це пряжа, яка змінює колір, або вони взяли декілька ниточок і їх об'єднали і зв'язали цей светр. Теж комбінація класна. Взагалі мені подобається ще саме в цьому журналі поєднання кольорів і натхнення, яке вона мені дає. Тут знову йде такий простенький кардиганчик. За рахунок пряжі він виглядає цікаво. Теж та сама шапка, я не знаю, боже, цих шапок просто якісь 3 мільйони. Але це одна з причин теж, чому я купила цей журнал, бо там є схеми цих шапок в різних варіантах. Знов кардиган. Не знаю, я не розумію. Кольори гарні, модель мені не подобається. Навіть не буду про неї багато говорити. Беретик гачком. І ось, а от, до речі, це теж, мені здається, гачком. Бо цей кардиган спицями, а цей гачком. Ось цей кардиганчик мені трошки більше подобається. Який він, мені подобається його довжина, як він зроблений, в нього вище закривається ця панель. І він такий більш структурний, мабуть, через те, що він зроблений гачком. Але це знов-таки ця пряжа, яка змінює колір, мені здається. Це не просто так, що воно зроблено. Ось це мені здалася цікава ідея. Це светр і шарф. І що ти можеш шарф зав'язувати на светр, а потім на себе. Це просто виглядає як якийсь приколяс цікавий. Можна сюди, не знаю, збирати гриби, горіхи. Що ви там, можна ще яблука збирати. Яблука вже, мабуть, жаркувато в ньому, але, ви зрозуміли аналогію. Цукерки з ялинки можна збирати сюди, ховати їх і їсти, щоб діти не бачили. Ось такий, до речі, я не знаю, це що у нас, шарф, бактус, палантін, як це назвати, косинка XXL. Знов зв'язана з цією пряжі, яка змінює колір. Ось такі прості роботи тільки можуть показати, як вона класно пофарбована і що річ за рахунок цієї пряжі виглядає гарно. Так само і ось цей светр. Але ось цей светр для мене виглядає якось загадково, тому що мені здається, що він знов зв'язаний ось так от, горизонтально. Що він зв'язаний ось так горизонтально, тому що ось, якщо придивитися, отак направлення петелі йде. І потім, мабуть, матрасним швом ось тут він зшитий. І це зроблено для того, щоб показати, що пряжа, яку вони фарбують горизонтально, бо зазвичай вона ось так горизонтально виходить, вона можна розвернути, заморочитись, розвернути, і тоді у вас це омре буде вертикальним.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, от ви будете так заморочуватися, щоб показати пряжу і в'язати горизонтально, для того, щоб мати інше амбре на цій пряжі, щоб воно по-іншому виглядало. Мені дуже цікаво. Бо я розумію, там в іншому журналі, де був візерунок, і він якби був горизонтальний, і за рахунок цього там, ти досягаєш прикольного ефекту, там, як на мене, має сенс. Тут я не знаю. Але, можливо, це просто моє уявлення про те, що я не люблю цю пряжу. І я б так не заморочувалася. Хоча, може, не знаю, може так швидше в'язати. Напишіть мені, будь ласка. І ось шапки. Декілька варіантів. Я не знаю, чи можна буде з цієї пряжі зв'язати шапку, я ще подивлюся, тому що вона, вона взагалі не тягнеться ніяким чином. Але ось тут є різні прості шапки, які можна зв'язати. Вони пропонують на різних спицях, тобто взагалі це, по суті, одна і та сама модель на різних спицях, різною пряжею. Тут 3 варіанти їх. Так, 3. Які ти можеш в'язати, в залежності від того, що в тебе є. Оце мені подобається. Це класно вони зробили. Прості шапки, показали, як можна в'язати на різній пряжі, для того, щоб не треба було заморочуватися перерахунками. Ось тут мені подобається. Шалі шапка. Шапка вона звичайна, але ви просто гарний колір зробили. А от шалик, він, звісно, стейтмент-шалик. Такий прям серйозний. І цей карман, не знаю, щось мене вабить. Такі кармани, кишені такі, щось туди покласти. Звісно, що ти нічого важкого туди не покладеш, бо вона тебе задушить. Але там телефон, шапку, може, ваші там нові варежки, то це можна сюди покласти, щоб їх не губити. Але виглядає воно цікаво. Тут звичайні шкарпетки нам пропонуються. Дуже мені в цих серіях подобаються фотографії. Тут вони зроблені класно. Там в цих німецьких інших журналах я їх не знімала, але там виглядає, наче не професійні фотографії зроблені з речі, а просто вони, зв'язали, щось вийшли на вулицю, сфоткали на фоні смітника і дерева. І виглядає воно взагалі так, що в тебе немає бажання це купити. Знов ми просто бачимо шарф, класне поєднання кольорів. І шапка, яка теж, нічого особливого, просто гарні кольори. Дякую за натхнення. Ось цей проєкт мені подобається. Це вони, мені здається, пропонують тобі щось зробити з залишків пряжі, яка в тебе є. Бачите, скільки тут ниточок. І виглядає це досить незвично. Я теж думаю, що це не складно виконати, ось цей шарфік. Але мені подобається, я думаю, що може використати цю ідею для того, щоб і собі такі якісь зробити. Він наче з залишків. Але ми бачимо, скільки тут кольори повторюються. Тобто це, звісно, що це не залишки. Це що тут? Це залишки по одному меточку. Або там по півметочку. Тобто, червоного точно багато було. Червоний, помаранчевий. Тобто видно, що тут не прям зовсім якісь залишки нещасні. Тобто, по меточку, по пів точно було. І мені подобається ця шапка. Теж вона зроблена наче з залишків, але мені подобається, що вона якби зроблена повторюю голову. І мені здається, що це має виглядати на голові гарно. Тобто вона не буде якось дивно топорщитися, а от якраз повторює форму голови і має це виглядати дуже приємно. Це точно можна зробити з якихось залишків, от шапку. А от шапку і шарф це вже треба більше пряжі, ніж просто залишки. Все, тут пішли вже далі схеми. Ось такі 2 журнальчики ми з вами сьогодні переглянули. Щось ми їх дивилися дуже довго. Я сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть мені, чи хотіли би ви ще бачити якісь інші журнали. Я коли буду подорожувати, буду їх купувати. Я знов-таки
Не буду покупувати те, що тут є в мене в Литві, бо це зазвичай ті самі там Бурда, Сабріна, тут вони свого нічого майже не роблять, тільки журнал для того, як гачкувати серветки. Є литовські, все інше, в основному це німецьке. Але якщо я ще кудись поїду, ви напишете, що вам це було цікаво, я спробую знайти якісь такі журнали, які трошки незвичні для нас, а які ми менше бачимо, для того, щоб поділитися з вами ними, які є ідеї моделі і моєю думкою з приводу цих моделей. Дякую вам за те, що ви провели цей час зі мною. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступному відео.